попередній серії ми закінчили на півночі Румунії, і план був наступний. Ранком прокидаємось і вирушаємо на південь, в гори поблизу Трансальпіни. Але вранці щось пішло не так. В наших друзів зіпсувався стартер, і вони поїхали шукати замінник. А ми вирушили в запланованому напрямку. І тепер вже було два варіанти. Або ми зустрінемось знов, або молдовани покинуть маршрут, і ми продовжимо самі. Ми залишились відпочивати в гірському селі у підніжжі Трансальпіни. І під час святкування дня народження Олени прийшла звістка. Ми їдемо. Стартер знайшли. Как стартер? Походу нас румыны поимели. Ребят. Надо починить лампочку. Все светит. Я просто грязный. На Трансальпіні ми вже були кілька років тому і відвідали гірські хребти навкруги. Зараз у нас план проїхати від Трансальпіни до Трансфагарашану, але не дорогами загального користування, а гравійними та бездоріжжям. Заплативши дань місцевим симпатичним митникам, звертаємо на схід і починаємо наш маршрут. Починається він зі Стратегійки. Стратегійка – це стара військова дорога, яка проходить горами, побудована німцями під час Першої світової війни. Найвища точка на маршруті 1990 метрів над рівнем моря. Але які кручені роги має. No. Вівці в шорці. Ще щось біле приїхало. Взагалі, я понад 3 роки планував сюди приїхати, але якось не складалось, так як в плані проїхати не Стратегікою, а набагато далі. Знайти ті тропи, якими туристи не їздять. І ось ми тут. Тому рухаємось вперед і насолоджуємось красою і тим, що нарешті ця мрія реалізовується. Стратегійка – це гравійно-кам'яниста дорога з нереальними краєвидами, які відкриваються з неї. Дорога не складна, але по мокрому, думаю, недосвідченим екіпажам краще не їхати. В цілому дорога має наступний характер. Місцевість кам'яниста, часто вузькі проходи та ще з креном. Ґрунт слизький, коли мокро. Також варто пам'ятати, що це гірська тропа, і сервісів, і допомоги тут нема.
Рухаємось траверсом, дорога нескладна по сухому, пилюка і каміння. Періодично крен стає сильнішим і каміння більшим. Тому краще уважно і обережно, тому що по праву сторону від нас чималий обрив. Иди проконтролируй. Наш план проїхати до Трансмагарашану з мінімальним виїздом на асфальт. Це приблизно 200 кілометрів гравійної дороги. І бездоріжжя. Намалював маршрут, але як вийде, не знаю. Привет. Куда? С Трансальпины на Трансфагараж. Асфальт. Не асфальтом. Где там на Трансальпине не асфальт? Не, ну с асфальта, с Ну, в Трансальпины. смысле, да. Ну, но такой это- же это дорог- единственный асфальт Такой же дорогой. на всей этой стране. Понятно. Да. А до этого Марамураш. Я как раз оттуда. Но мы там были 3 дня. Трансфагарсан, он
Не, мы туда просто хотим выйти на него. Я понял, но там, как это самое, как на Крещатике в Ну. частности. Просто это непрерывный шмус машин наверх и вниз. Это ладошки. Ну, Без смысла. у нас еще 2 дня есть горами возможности. Давайте. Счастливо. Хорошей дороги. Дуже цікаво послухати людей, тим більше, коли їх зустрічаєш у віддалених місцях. Але мені здається, цей чоловік взагалі не зрозумів нашого плану. Він чув тільки себе. А наш план проїхати від Трансальпіни до Трансфагарашану як можна менше виходячи на асфальт. Тільки бездоріжжя та гравійні дороги. Забіжу наперед. Нам це вдалося. За весь відрізок маршруту в 200 кілометрів ми тільки двічі перетинали асфальтні дороги, і то дуже незначними відрізками. Зараз ви бачите останні кілометри стратегійки. Ґрунтові дороги тут вкриті слизькою глиною. Якби не серпнева спека, то маршрут би набув інших фарб і часових рамок. Це точно. За стратегійкою ми вийшли на асфальт, але за 5 кілометрів ми знов були поза ним. Какой вариант хотите? Слева. То есть справа? Ты сидишь задом наперед в машине? Сейчас только включимся, 4. Что? Долго здесь будем? Я не хочу убрать от себя этого. А вы тебе говорили? Вот сейчас будет самое интересное, то, что я говорил. Тут круче и может быть набор высоты, чем на той предыдущей горке. Сейчас увидим.
машина что-то наехала. А если будет поворот? Ну так, задній точно. Так, тут щоб було. Если как... Дедь. Право камень. Дай на него стану, чтобы ты понимал, где есть препятствия. В основном больше ничего нет. Что, высокий камень. Вот. Вот. До этого момента ни хера нет. О, проскочил. Все, пошел. Теперь пошел. У тебя спереди, что блокировка не включена? А? Нет? Попробуй включить, потому что иногда тормозит по телефону. Как все заниматься контентом. Хочет выровнять. Я его Все, вот понимаю. так выровнять, да. И всё. Давай. Давай, если лететь не будешь, Никита, не беднем. Главное, Кто не хочет? вот смотри, здесь вот эти, видишь, не хочет. низко. Не бойся их, лети, блин. Закрой окно, если боишься, чтобы удать. Потому что иначе не поднимешься. Однозначно. Если не будет на ходах.
Після серії крутих спусків з полонини ми вийшли на гравійну дорогу, а за нею на асфальт. Проїхали ми ним недовго, біля 10 кілометрів, і одразу після заправки автомобілів звернули в гори в пошуках місця для ночівлі. А вранці вирушили далі шукати останню частину задуманого мною маршруту. Якесь дерево впало. Якби не страшно по ньому проїхати, але там такий шматок не хочеться.
Хороша водиця. Проїхавши цю бездоріжну частину маршруту, ми виїхали на гравійку. І ось мала початись остання бездоріжна нитка маршруту, щоб ми здійснили свій план. Але дорога виявилась закритою для моторизованої техніки. Ну що ж, нічого страшного. За планом Б ми спустились 10 кілометрів на південь асфальтною дорогою. І знов вийшли в ліс, після якого на виїзді нас чекав Трансфагарашан. Тому план поєднати Трансальпіну і Трансфагарашан бездоріжним маршрутом рахую виконаним. Це були неймовірні 3 дні, і тут я дякую всім учасникам. Виїхавши на фініш, після смачного обіду ми попрощались. І кожен екіпаж поїхав своєю дорогою. Ми через Трансфагарашан далі розглядати Румунію, а наші друзі з Молдови додому в Кишинів. І відлік до нової довгоочікуваної зустрічі розпочався з цього моменту. Дякуємо вам, наші молдовани, за настрій, за їжу і за все, що ви були з нами. А вам, наші глядачі, дякуємо за перегляд і чекаємо ваших реакцій та коментарів. Ми вже бували на цій прекрасній дорозі, але цього разу це якось інакше. Рухаємось ми в зворотньому напрямку, з півдня на північ. І одразу нас зустріли місцеві мешканці. Автівок майже нема, реально одиниці машин проти притаманних для Трансфагарашану корків. Насолода. Захід сонця і гори зовсім в інших фарбах, ніж минулого разу. І це робить нашу їзду неспішною, щоб максимально насолодитись всім, що ми бачимо, ну і, звісно, легендарними серпантинами.